обнаружен. Хорош! Противник засек нашу позицию. Обнаружен противник. Почати відступ. Ми в полі зрення противника. Неможливий. Пробили! Можемо рухатись.
всередині. Ходову пошкоджено. Трекер розірвали, рух неможливий. Стане на ходу. Є пробиття. Бачу ціль. Рух неможливий. Гусениця розірвана. Гусениця зіскочила. Второй фраг. Відновили траки. Можемо рухатись. На мушці. Пробиття. Третій фраг. Чекаю наказу відкрити вогонь. Пробили броню. Куди він подівся? Обнаружен противник. Обнаружен противник. Чекаю наказу відкрити вогонь. Є пробиття. Ми обнаружены. Четвертый фраг.